Наша встреча сегодняшняя присвячена 16 дням активних дій протидії гендерному насильству. Це буде розмова про законодавство. От наскільки воно дружнє до жінок-чоловіків в різних галузях права. Це трудове право, це цивільне право, кримінальне. Знаєте, скільки переносить офіціантка? Офіціантка переносить в великому ресторані, офіціантка переносить більше тонни. Подивіться, оця тонна, яка перенесена, вдома гарячий цех і купа аерозолів, потрібно зробити все швидко. Тобто це зберігається здоров'я в цій ситуації? Це зберігається. В нас є законодавство, воно передбачено, але сама жінка на даний час не то, що не вимагає, вона і не думає про те, щоб вимагати, щоб його дотримуватися. Основна вимога – це сьогодні просто людям дати, жінкам дати зрозуміти, щоб вони знали свої права і щоб вони знали, що вони захищені. І добивалися цього. Це нормально, коли вони йдуть і вимагають роботодавця. Чи найкраще мої роботодавці, найнадійніші, напевно, мої клієнти і так далі, це завжди жінки. І знову ж таки, роботодавець, чи таке поняття як працівник, він не має роду як такого. Чи це жінка, чи це чоловік, я просто не розумію, для чого тоді піднімати питання, тому що це вже однозначно буде дискримінація. Стають, скажімо, критерієм для того, щоб собі дозволити певних вчинків. Якщо це є критерій, то я прошу вибачення, але це взагалі порушує будь-яку ідею співіснування взагалі самої людини. Тому що вона жінка чи він чоловік. Рівність в різності, от тільки в різному треба ці, різне розуміння, сутнісне наповнення. Знаєте, рівність... Це не дорівнює математика, бо люди не можуть бути математикою, щось поділено, прожмакано і дві частинки. Є така гарна скандинавська приказка, що жінка може зробити все те, що робить чоловік. Це абсолютно за винятком одного. Вона не може з дальньої відстані виписати в центр круга.